Пінчук арт-центрі у розпалі вернісаж з нагоди відкриття нової експозиції «На межі». Вона об'єднала роботи відомих художників періоду кінця 80-х, початку 2000-х. Проект досліджує рушійні сили соціально-політично ангажованого мистецтва, починаючи з періоду, що передує перебудові. І тепер, через 20 років, ми можемо побачити, наскільки незалежно сучасна Україна змогла відірватися від радянського минулого. Факти збирали перші враження. Новою експозицією «На межі» Пінчук арт-центр спонукає дещо озирнутися назад, коли країна ставала незалежною. Перші відвідувачі – перші відгуки. Наскільки ми змінилися? Не набагато, каже художник Арсен Савадов. Свій проект «Донбас-шоколад» він робив у 90-х. Разлом Совєтського Союзу ми якраз і вихльобуємо, тому що проблема на Донбасі – це разлом Совєтського Союзу. Як це не зв'язано? Якраз супер зв'язано. Ну як це? Ця війна повинна була бути 20 років назад. Вона проходить сьогодні. Думка молодшого покоління не дуже відрізняється. Те, що я зараз бачила, це 97-й рік, там, я була в старших класах. Іскусство того часу цікаво, теж як історія, тому що цікаво наблюдати, як воно змінюється, що відбувається, що залишається. Історія повторюється, в принципі, ну, не заново, але взагалі деякі проблеми, вони завжди пов'язані, як правило, з минулим і майбутнім, можливо. Тому, в принципі, такі теми, ну, наприклад, які, можливо, тут згадані, вони якби актуальні. Виставка «На межі» – це понад 40 арт-проєктів генерації художників, які сформувалися на зламі доби. Чимало тих, кого не розуміли тоді вдома, виїхали з країни і здобули визнання за кордоном. Тепер, наголошують фахівці, їх творчість нарешті сприймають на батьківщині без остраху і засудження. Митці просто дещо випередили свій час. Як от, приміром, фотохудожник Борис Михайлов. Признання тут він не мог навіть ніяк чекати. І його прийняла Германія. Його прийняли великі, серйозні галереї. І тільки зараз він має право, ну, взагалі, на самом деле, адаптировать, ну, как бы быть принятым нашей публикой. Приходит эта самая рефлексия на самих себя, а значит и осознание, кто мы есть на самом деле. Представники нової генерації художників кажуть, спираються саме на тих, хто виріс з кінця 90-х. Вони створили якусь базу, мабуть, і ми вже на цій базі стоїмо. Що, ну, ми дадимо, час покаже, а вони, ну, мені подобається. Марина Петрова, Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV.